45-річний Лео Тамакі – француз з японським корінням. Займається бойовими мистецтвами 40 років. Навчає миколаївських спортсменів вдруге. Порівнює айкідо з чаєм. It depends on people. So you can stay at the level of the technique. Це залежить від людини. Ви можете лише орієнтуватися на техніку. And it can be a very effective self-defense. І це може бути досить ефективно самозахист, як самозахист. But then you can go one step above. Але потім ви можете зробити крок вперед. And make it a way of life, a do. І перетворити це на спосіб життя. It's the same like drinking tea. Це ніби пити чай. So, you can just drink tea. Ви можете лише пити чай. Or you can do чадо, the way of the tea, ceremony of the tea. Чи ви можете проводити церемонію чаю, чадо? So not just drinking tea, but try to have perfection in every move. Це не лише розпиття чаю, але спроба досягти бездоганності в кожній дії. Семінар розділили на два етапи. Спочатку займаються діти, потім дорослі. Ви не зжимаєтесь. На татамі 33 дітей. 10-річний Микита Фріденберг займається айкідо 6 років. Має синій пояс з двома білими смужками. Мені сподобалося, як Лео Тамакі тренує, тому що в нього добрий підхід до дітей і він смішний, на мою думку. Чому він смішний? Він добре відноситься і може пожартувати, тому що я вже на цьому заході з Лео Тамакі не перший раз, я знаю. Він може пожартувати з дітьми, і всі тренера з дітьми жартують. Мені сподобався цей захід, тому що я дізнався багато нового, як відходити від ударів. Ініціатор семінару – члени миколаївського клубу айкідо Титікадзе. Про захід розповів президент клубу Євген Сандул. Вони вивчають ударні техніки, техніки бросків, а також підвищують свій рівень, тому що наші студенти планують здавати на чорні пояси. Семінар проходиться в форматі учебно-показових демонстрацій технік, на яких наші учні, наші студенти виконують, а майстер їх відправляє, коригує їхню працю техніки. 13-річна Вікторія Грунковська займається айкідо півроку. Улюблена техніка – кошинаге. Це бросок через бедро. Я вважаю цю техніку найвеселішою. Я особисто хочу навчитися самообороні, і щоб я змогла постояти за себе у будь-якій ситуації. Після дітей на татамі виходять дорослі. Here. 43-річний Олексій Поздіїв приїхав на семінар з Києва. Має чорний пояс. Займається айкідо 20 років. Приїхав з Києва для того, щоб доторкнутись до японського духу, японської майстерності, почерпнути знання з істоків. 37-річний Євген Сова займається бойовим мистецтвом 3 роки. Каже, айкідо допомагає позбутися зайвих кілограмів та віднайти душевний спокій. Для себе я знайшов тут і друзів, і насамперед це для мене спосіб відволіктися від повсякденних справ. І, скажімо так, це, коли я виходжу на татамі, то це як начебто я сходив до психолога. Я виходжу повністю спокійним, розрядженим, і це для мене, скажімо так, найбільше досягнення. I was very impressed by the concentration of the kids. Я був приємно здивований концентрацією дітей. And for the adults, what I like very much here
is that they want things to be very clear and effective. І що мені подобається у дорослих, це їхнє намагання чисто виконати техніки. Діти займалися одну годину, дорослі – дві. Завтра семінар продовжать. За два тижні в Еотамакі семінаром поїде до Німеччини. Ще за два – до Сполучених Штатів Америки. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.